Ми продовжуємо наш ефір «Базріваціль ТВ». Зараз ми хотіли б обговорити з вами новини, які є найбільш такими популярними серед наших користувачів, серед наших глядачів і читачів сайту «Обозріватель.ком». Тож, свої уподобання найбільше віддали читачі такій новині. Україну чекає рекордна зима, синоптики дали прогноз. Ця новина набрала 71 тисячу переглядів, це тільки за одну добу. Власне, мова йде про те, що зима 17-18 років може побити всі рекорди температурних режимів. Таку думку висловила завідувача відділком синоптичної метеорології Віра Балабух. Суворими три зимових місяці не будуть, а температура повітря буде на 2-3 градуси вище норми. Ну, бачите, кажуть про теплу зиму, а сьогодні ми бачимо таке похолодання. Ну, воно не є критичним, але, як завжди, як казав так Вадим про цим, несподіваним. От знову ж таки, чомусь у нас люди постійно звертають увагу саме на погоду. Так, Вадим? Ми про це з тобою вже говорили неодноразово. Ще у нас є новини про те, що, відпустити Крим і Закарпаття. ЄС зробив різкий випад в адресу України. Депутат Національної ради Словакії Петер Марчик оголосив, чому збирається поставити питання про призначення анексії Криму з Росією на голосування у парламенті. Рада справедливості, щоб нормалізувати ситуацію, перестати шантажувати та проявляти певне насилля з боку ЄС і України, яка намагається інтегруватися, передала б добрі відносини зі славянськими народами за миску чи вічний похльобки Запада. Ну, це цитата, принаймні. Ще одна новина, яка набрала 47 тисяч переглядів, має таку назву. «Я довго терпів», відомий телеведучий жорстко висловився про скандал навколо сватів. Мова йде про телеведучого Євгена Комаровського. Він заступився за шоумена Володимира Зеленського, який нещодавно записав жорстке відеозвернення до Служби безпеки України через заборону на в'їзд в Україну зірці сватів Федору Добронравову. Так, ведучий розсипався у компліментах у сторону Володимира Зеленського і жорстко розкритикував людей, яким не сподобалося звернення шоумена до СБУ. Ще одна новина, яка набрала таку також велику кількість переглядів, а саме 35 тисяч за одну добу, це стосовно підлості Європи проти України. Німеччина виступила з неочікуваною заявою. Уряд Німеччини підтримав генерального секретаря Ради Європи Торб'єрна Ягланда, який зробив таку заяву стосовно повернення Росії в Парламентську асамблею Ради Європи. Мова йде далі у цьому документі, про що ви можете подивитись на сайті «Обозріватель» і почитати докладніше цю новину. Дійсно, цікаво, тому що люди все-таки переймаються міжнародним станом України і її відносинами із сусідами. Ще одна новина набрала 34,5 тисячі переглядів, має таку назву. Почув від нього безпосередньо. Волкер розповів про позицію Трампа щодо Донбасу. Президент США Дональд Трамп хоче встановити мир в Україні і щоб всі окуповані території повернулися під контроль Києва. Про це спецпредставник США по врегулюванні ситуації в Україні Курт Волкер заявив в інтерв'ю виданню «Політіко». Він також додав, що і США хотіли би примирення з Росією, але їхні дії це дуже ускладнюють. Отакі топ-5 новинок за добу, які набрали найбільшу кількість переглядів за версією сайту «Обозріватель». Ми тільки що вам представили, а зараз ми повертаємось до нашої розмови з Олегом Медведєвим. Говоримо про майбутні вибори, так, і в Україні, і в Росії в тому числі. Ну, дивіться, пане Олеже, хотіла б задати вам ще питання стосовно того, от все одно ми вже готуємось, так, вже розпочалася передвиборча гонка, певним чином вже деякі кандидати зробили заяву стосовно того, що вони збираються висунути свої кандидатури на вибори майбутні у 2019 році. Але от такі є кандидати, які ще слова не сказали про це, але їх вже підтримують дуже велика кількість громадян. Наприклад, Святослав Вакарчук, так, і зараз після цих останніх скандалів Володимир Зеленський в тому числі. Здається, от ваші колеги, політтехнологи, вже скупчились навколо них і вже намагаються зробити їм там певні поради дати, якось побудувати їхню кампанію. Але на вашу думку, от чому зараз українське суспільство підтримує саме таких людей, які, власне, не мають ніякого відношення до політики? Пане Олеже?
Це певною мірою світова тенденція. Це так, в підтримку таких людей каналізуються настрої тих виборців, які там, наприклад, не визначилися своїм вибором, які або які там належать до категорії проти всіх. І в світі зараз доволі часто голосують за там за несистемних людей, можливо, навіть за людей далеких від політики. І свого часу в Італії став ледве чи не найбільш популярним, наприклад, рух, який там очолює чи теперішній, чи колишній комік. В Чехії бар'єр на виборах до парламенту долає партія піратів. В Словенії колишній комік виходить чи виходив там в другий тур президентських виборів і слава Богу, їх програв. Тому, не знаю, це, можливо, така форма протесту для значної частини виборців. Підтримуватись когось, да, чия участь в політиці, на перший погляд, виглядає доволі абсурдною. Абсурдною, і хоча і Вакарчук, і Зеленський там працюють, що у бізнесі обоє, да, то ну, рівень, в принципі, серйозності їх, він все одно різний, да, тому що ну, ну, Зеленський – це дійсно комічно, да, а Вакарчук, ну, це не тільки співак, але й людина там з певною там чітко окресленою громадянською позицією. Але при всьому, да, при тому, чому ну, виникає такий якби там попит та і щось там показує соціологія, тому що суспільство втомлено від класичних політиків і прийнято, ну, принаймні з боку опозиції, завжди критикувати владу, що у влади невисокий рейтинг. Там, чому у влади проблеми з рейтингом, це можна зрозуміти, тому що влада несе відповідальність за те, що відбувається з країною, да, вона не в усьому винна, вона щось може зробити, щось об'єктивно не може, але на неї покладають відповідальність за все. Ну, але є інша сторона соціології, яка показує, що в Україні проблеми з рейтингом мають і опозиційні політичні сили. І це віддзеркалює загальну недовіру українців до політики і до політиків. А якщо відкласти в бік, ну, там серйозно там всі жарти і хі-хі-ха-ха, але ну, соціологія показує, що на сьогоднішній день, і це соціологія показує вже більше року, є два політики, які, ймовірно, за багатьма опитуваннями виходять до другого туру президентських виборів, це Порошенко і Тимошенко. Що ж ви так? Я хотів, щоб ми інтригу потримали в наступній частині. Та, ну, тут ну, немає ніякої інтриги, да, тому що ця ситуація, вона тримається вже там рік чи два, і вона показується різними соціологічними. Давайте ми зараз зробимо невеличку паузу, а потім ми ще повернемось до розмови, поговоримо про ці політичні технології.